Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні День Соборності України. Нині на цей день припало дуже багато надзвичайно важливих для нас подій, і ми про них ще поговоримо. Але сьогодні будемо говорити виключно про історію цього свята, адже вона містить дуже цінні для нас уроки. Показовою є навіть сучасна історія цього свята, в якій відзначився чи не кожен з наших президентів. Президент Кучма у 99-му підписав указ про святкування 22 січня Дня Соборності, згодом президент Ющенко про святкування Дня Свободи, а президент Янукович об'єднав, і з 2011-го ми святкували День Соборності і Свободи. Ви ж пам'ятаєте Януковича? Він був великим об'єднувачем. Свята об'єднав, а країну роз'єднав. Ну а президент Порошенко восени минулого року своїм указом повернув стару назву – День Соборності України. Отже, День Соборності та Свободи. Він приурочений до підписання 22 січня 1919 року акту злуки між Західноукраїнською Народною Республікою із столицею у Львові та Українською Народною Республікою із столицею в Києві. До того ж, день у день за рік до того був підписаний 4-й універсал Центральної Ради про проголошення незалежної української держави. Сам факт підписання акту злуки між до того віками розділеними українськими землями, як на мене, має два аспекти – історичний і символічний. Так от, щодо впливу цього епохального документу на хід історичних подій. По великому рахунку, користі від нього було трішки менше, ніж нуль. У Західноукраїнській Народній Республіці Північна Буковина вже була захоплена румунами, а столиця Львів була захоплена поляками. Сам західноукраїнський уряд на момент підписання перебував у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ. Київ же через два тижні після підписання акту злуки захопили більшовики. Та й сам акт злуки офіційно проіснував недовго. Вже наступного року керівництво Західноукраїнської Республіки денонсувало його, тому що керівництво Української Народної Республіки уклало договір з поляками проти більшовиків, поступившись в Варшаві частиною території якраз західноукраїнських земель. Втім, українська влада ще поверталась до Києва, але підтримана або німецькими штиками, або польськими шаблями. Тож від самого акту злуки, як від історичного документу, практичної користі було небагато. Але символічне значення він мав неабияке. Адже, дивіться, після зникнення Київської Русі, руйнування козацької держави Богдана Хмельницького і знищення останніх ознак гетьманської автономії, Україна не просто зникла з карти світу. Вона була розділена між кількома державами і різними зонами геополітичного впливу. Українці віками бились з усіма проти всіх і один проти одного. Можливо, карма у нас така. На момент революційних подій 17-го року територія України була розділена між двома найбільшими європейськими монархіями – Росією та Австро-Угорщиною. Йшла Перша світова. Українці бились по обидва боки фронту. Наприклад, на стороні Австро-Угорщини бились добровольці з елітних формувань січових стрільців. А от армія Української Народної Республіки складалась із нещодавніх фронтовиків Першої світової, підданих Російської імперії. Уявляєте, під час підписання акту злуки на Софіївській площі в Києві стояли воїни, які, можливо, ще вчора стріляли в один в одного. Вони переступили через кров, через ненависть, через жахи окопів, об'єднались заради боротьби за спільну Україну. Втім, тоді у 17-му, 18-му, 19-му, 20-му роках не вдалося. І не вдалося не тим, хто проливав кров в окопах революції та громадянської війни. Не вдалося політикам, які підняли за собою націю, а потім виявили повну неспроможність. Що показово, на уламках Російської та Австро-Угорської імперії вдалося здобути незалежність фінам, прибалтам, полякам, чехословакам, угорцям. Нічого не нагадує. Сьогодні ці народи, наші близькі і далекі сусіди, уже давно в Євросоюзі. А ми ніяк не зробимо свій вибір. Як тоді, у 19-му, одні пішли за УНР, другі за більшовиками, треті за махновцями. А от поляки, всі як один, пішли за Пілсудським, а фіни – за Маннергеймом. Чому і як це відбулось, чому настільки бездарними були дії Грушевського і Вінніченка, можна говорити і дискутувати довго. Але нехай краще це роблять історики. Один приклад. На жаль, не з нашої, а з американської історії. Як відомо, більш ніж за 50 років до нашої громадянської війни була громадянська війна між Північними і Південними Штатами Америки.
Дехто, надивившись віднесених вітром, скаже, та що то, мовляв, була за війна? Одні джентльмени чинно і благородно стріляли в інших джентльменів. Нічого подібного, різанина була ще тією кривавою і жорстокою. Вбиваючи один одного, американці понесли втрати більші, ніж за всі наступні військові конфлікти, включаючи Першу та Другу світові війни. Пам'ять про це і досі жива. Як ми поділені на схід і захід, так вони поділені на північ і південь. Для одних герой – північний генерал Грант, а для інших – південний генерал Лі. У них різна мова, культура, менталітет, а ще Америка поділена на білу і кольорову. І у них до 70-х років минулого століття в громадських місцях деяких штатів висіли таблички лише для білих. Але при всьому цьому, чи є нація більш згуртована, ніж американська? І нехай доходить до смішного. Нехай на День Незалежності вони одягають зірчасто смугасті шкарпетки і труселя, але роблять це і чорні, і білі, і на півночі, і на півдні. 95 років тому Україна втратила шанс на державність, на незалежність, на самобутність. Наслідком стали Голодомор, репресії, жахлива війна і десятиліття існування в світі совкової диктатури, яка лише рабам може видатись царством соціальної справедливості і раєм на землі. Якщо ми втратимо цей шанс сьогодні, не лише нас, а й дітей та онуків наших чекатимуть не менш жахливі випробування. Подумайте про це у День Соборності України. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.